Всім привіт! Сьогодні поговоримо начебто про банальну тему, але все-таки, судячи з ваших коментарів, я розумію, те, що вона насправді актуальна. Сьогодні в рубриці Як розповім, як я насаджую черв'яка і які взагалі маніпуляції можна робити з цією насадкою. Найпростіший і, напевно, самий популярний спосіб насаджувати черв'яка це комбінувати його з опаришем, так названий бутерброд. Дійсно, ця насадка є дуже ефективною, і на ньому можна чудово ловити рибу любих розмірів, на будь-якій водоймі, незважаючи ловити поплавком чи фідером. Як я роблю цю насадку? Беру черв'ячка, це звичайний черв'як. E, насправді полюбляю черв'яків невеликого розміру. Тобто, щоб зробити об'ємну насадку, я краще використаю 2-3 черв'яка. Але все ж таки, мені здається, що оці здоровенні хробаки ну, вони трішки не про поплавок і трішки не про фідер. Я б їх використовував, напевне, для ловлю сома. А все-таки ось такої от, з мініатюрного черв'ячка можна зробити набагато більше, набагато. Цікавіші насадки. Тому беремо, звичайного черв'яка, пробиваємо його в двох місцях. Тобто візуально ділимо його на три частинки. Пробиваємо одну частинку, пробиваємо іншу. І це все діло ми доповнюємо опаришем. Або пінкою, тут кому як зручніше. І в нас виходить ось така ось чудова насадка. я ж кажу, яка Максимально універсальна, максимально добре працює по мілкій і по великій рибі. Насправді на таку насадку можна ловити навіть взимку або ранньою весною. Наприклад, цієї весни, хто дивився, мій влог, про ловлю плітки, я дуже частенько закидав саме на цю насадку. Ось насадка популярна. Я ж кажу, але вона не завжди гарно працює. Працювати вона може погано в двох випадках. Це коли ви ловите, наприклад, ну, на вашій точці лову присутня дуже велика кількість різної дрібної риби, яку ви не хочете ловити, але тим паче оця насадка, яка гарно так рухається, опараш, який дуже активно рухається, він рибку цю приваблює. Тому, якщо ви на цю насадку отримуєте впевнені покльовки, не можете засікти рибу, а дістаєте у вас зіпсований опариш а червішок цілий. Це свідчить про те, що цю насадку атакує дрібна риба. Для цього, щоб відсікти трішки її за допомогою насадки, ми беремо просто-напросто нашого парша і біля голови трішки його розкатуємо. Ми його катаємо, катаємо, катаємо. Все, він у нас неживий, він у нас дуже м'який. і він не буде приваблювати своєю анімацією ніяку дрібну рибу. Це як варіант відсікти більш мілку рибку. Також можна додати, просто-напросто до цієї насадки, зробити її більш об'ємною. Тобто, щоб просто-напросто малій рибі вона не поміщалася до рота. Але це насправді нас не завжди рятує. Тому що, якщо ви бачите, оцих звисаючих, дрібних кінчиків черв'яка дуже багато. І оці от впевнені покльовки, які ви бачите, це, скоріш за все. Рибка просто тягне за один шматочок черв'яка, а ви бачите дуже класну впевнену покльовку. Як ви розумієте, коли вона тягне за черв'яка, гачок в неї в роті не знаходиться, тому засікти її ніяк не може. В таких випадках черв'ячка рекомендую насаджувати теж неживого на гачок. Беремо ми наш черв'ячок, насаджуємо так само, як на бутерброд. Візьмемо зараз, зробимо більш об'ємну насадку з двох черв'яків, насажуємо так само, як на бутерброд. Беремо піночку чи опаруш, але краще теж його покатаємо. Умертвимо його, насажуємо це діло на гачок. І оці от ділянки, де черв'ячок у нас в такій петелічці, ми їх просто-напросто розрізаємо. Ось зараз черв'як активно ворушиться. Але повірте мені, що поки ви його закинете. Поки він впаде на дно, він перестане ворушитися ну дуже швидко. А ось такий от осьмінох, лежачий на дні, приваблює і велику рибу, і малу. Але коли все-таки дрібної риби дійсно багато, то дочекатися свого трофея на таку насадку буде набагато простіше. Покажу вам ще один спосіб. Так звані от ті комбінації насадок, які можна робити черв'яком. Як ви помітили, дуже часто до черв'яка я підсаджую опариш або пінку. Роблю я це тому, що в першу чергу рибалю більше все-таки на фідер, не на поплавок. І як ви розумієте, дуже часто, коли ви ловите десь на течії з тяжкою гудівницею, в цей момент, коли ви закидаєте, коли насадка з кормушкою б'ється об воду, якщо ви не будете закривати це все діло пінкою або опаришем. Може бути так, що на дно вас впаде, наприклад, не два черв'ячка, чи три, а впаде навіть там, жодного або просто шматочок. Тобто вони будуть злітати. А оцією підсадкою більш такої пружньої насадки, ми просто-напросто черв'як вас не злітає. Тобто насадка впирається в бородку і червяк вас не злітає. Тому, хто такого не робив, раджу спробувати, дуже корисно. І так. Тепер поговоримо про ті комбінації, які теж дуже часто нам приносять дійсно гарних риб. Це комбінації черв'яка з природніми насадками, такими природніми зерновими, точніше. Такими як перловка, це може бути кукуруза, це може бути горох. будь-що. беремо ми нашого черв'ячка, пробиваємо в одному місці. Далі беремо той вид зернових, який ви хочете насадити, насаджуєте. І ось це діло знову. Черв'ячка нашого пробиваєте. І виходить ось така от вже дуже таки об'ємна, велика тяжка насадка, яку дуже часто полюбляють карасі, сазани, коропи і лящики. Ось. Якщо ви рибалите на поплавок, то таку насадку можна не закривати пінкою або опарашем. Але якщо все-таки у вас ловлі – це фідер, то раджу це все діло опаришем закрити. Ось так ось це все виглядає. Також таку ж саму комбінацію можна робити не тільки зерновими насадками, а й насадками неприродніми. От візьмемо, наприклад, я не знаю, візьмемо дамблс. Дуже часто гарно працює по лящам. Беремо наш дамблс, наприклад, білого кольору. Знову таки, насаджуємо черв'ючка. Давайте скомбінуємо з двох червючків. Звичайно, якщо ви полюбляєте більш м'ясисті великі, то ви будете використовувати один. Насаджуємо червячка, насаджуємо закриєчок дамблса. Тепер ще одного. І закриваємо знову це все діло або пінкою. І воля. На місці дамблса може бути звичайний попап, може бути я ж кажу, якийсь вид зернової, або просто-напросто той же самий пінопласт чи пуф. Коли рибка зовсім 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 пасивна, тоді треба щось видумувати з насадками і з червяком в тому ж самому числі. Тоді раджу я насаджувати його наступним чином. Беремо його просто-напросто, біля голови, пробиваємо і якусь частинку, буквально декілька сантиметрів, і просто-напросто відкушуємо. Знову пробиваємо і знову відкушуємо. Пробиваємо і знову відкушуємо. Так можна зробити з декількома черв'яками. З нього витикає сок, який залишає просто нереальний аромат. І теж додатково рибу приваблює. Якщо поплавок можна залишити в такому вигляді, особливо ефективно така насадка працює по крупній рибі, коли ваша насадка на поплавок не лежить на дні. А трішки знаходиться на дном. Чиррічки, бачите, перестають рухатися, і коли вони просто-напросто мертві звисають, от така от висючка дуже класно по пасивній рибі працює. Особливо ну, раджу таку насадку пробувати в спеку, коли риба взагалі відмовлюється клювати. Я ж кажу, презентація на дном дає нам декілька переваг, але також можна ловити і на дні. Тобто для фідера вона теж дуже-дуже чудово підійде. Є ще такі от насадки черв'яка, як спортивні. Це коли в нас дуже велика частина черв'яка. Насаджується, знаєте, як, як раніше насаджували. Зараз називають цю насадку чулочком, але оставляємо жало відкритим. Отак от це все діло виглядає. На фідер, коли лежить на дні, черв'ячок там рухається. Вона дуже класно е, приваблює. Велику рибу, і на змаганнях навіть дуже часто, от коли ти бачиш по квіротипу характерні натяжечки, характерні потяжки, а ляч відмовляється клювати на отаку от насадку, він дуже чітко підходить, починає його їсти з хвостика, і тим самим гачок повністю весь залітає йому до рота. Але коли ви так насаджуєте насадку, не спішіть підсікати оці от перші подіргунчики квертипа. Оці от перші подіргунчики квертипа – це коли риба взяла кінчик черв'ячка. Почекайте в певну покльовку, коли вже гачок буде повністю в неї в роті, тільки тоді вже підсікайте. Тому що, якщо будете реагувати на перші трічочки, нічого не буде. Те ж саме дам пораду, якщо ви таку насадку використовуєте на поплавок. Знову таки, презентувати цю насадку можна теж на поплавок втовші, а можна на дні. Але риба починає її їсти саме з цього довгого хвостика, тому на перші... Прижочки поплавка, не реагуйте. Його має викласти повністю, або просто-напросто повести, потягнути. Тільки тоді підсікайте. Оце, в принципі, основні мої варіанти, так як я насаджую черв'яка. Як ви бачите, я майже ніколи не використовую тільки його одного, а все ж таки з чимось комбіную. Чому так? Ну, не знаю, якось так зі своїм досвідом, зі своїм знайомством з рибалкою, якось так склалося. Що все ж таки, я вважаю, що таку насадку як черв'як потрібно чимось комбінувати в такому вигляді. Він буде набагато ефективніший. Пройшли ті часи, коли насаджували черв'яка повністю. Знаєте, обов'язково щоб був закрите жало. Е, ні, зараз так вже не роблять, і зараз всі знають, що жало має бути відкрите. Дам ще вам декілька порад стосовно гачків, які я використовую саме під такі от об'ємні насадки з черв'яком. Ну в першу чергу, якщо ми з черв'яка робимо якусь маленьку насадочку, це в першу чергу Maver Katana 1090. Тобто ці гачки я використовую і в спорті, і на звичайних рибалках. Подобаються вони мені, чудово працюють з різними варіантами цією насадкою. Наступний варіант гачка, який я використовую в різних виробників він зустрічається, це звичайний класичний гачок. В моєму варіанті це Катана 11.10, тобто повністю круглий гачок, на якому теж зручно розположувати різноманітні насадки, особливо в комбінації з зерновими або все ж таки з неприродніми насадками, з такими як папапи, Вафтерси чи Дамблси. Вони дуже класно підходять. Тобто пінопластик це теж все сюди. До таких класичних форм. І, напевно, найуніверсальніший гачок, який я використовую з черв'яком. Це, в принципі, майже одна форма гачка, але в різних варіанці як з проволокою, з вушком це ось такі всякі різноманітні гачки, так сказати, нестандартної форми. Це, в принципі, мій топ-гачків по ловлю ліща. Це кр 33 це лящ від Brain і це M003 теж від декоя. Тобто саме ось така от підігнута, злегка форма, дуже класно, з такими об'ємними насадками розвертається в губі риби в будь-якої риби. Тобто, це може бути якась трофейна гусірка, це може бути плітка і, звичайно, наші улюблені ліщі з карасями. Тобто, в цих варіантах ці гачки працюють просто-просто супер. Також дам пораду стосовно розміру гачка. Це все ж таки, якщо ви намагаєтесь ловити якусь обережну рибу на мініатюрні насадки. Розмір гачка не має перевищувати я не знаю, там 12-го розміру. Якщо ж ви все-таки полюєте за дійсно великими трофейними ліщами чи карасями, тоді гачки мають бути дійсно великого розміру, щоб ця об'ємна насадка нормально презентувалася на цьому гачку. Тобто розміри гачка можуть доходити навіть там до 6-4. го го Не потрібно на маленькі дрібні гачки чіпляти максимальну кількість черв'яків, Тим самим ви просто-напросто підів гачка будете забивати вашою наживкою. І не завжди він буде працювати при засічці. Краще об'ємну насадку, все ж таки, презентувати на більш великому гачку, де це можна зробити. І особливо, якщо ви використовуєте цю насадку на гачку живою. То там вона їй буде простіше на великому гачку шевелитися, робити якусь анімацію, і тим самим додатково приваблювати вашу рибу. Друзі, з вами був Євген Конішевський. В принципі, якщо ви очікували від цього відео якихось секретиків, якихось там супер-пупер закручених насадок, то ні, їх не буде. Насправді все дуже просто і саме ці насадки є найбільш ефективними. Ну, в моїй рибалці, так точно. Обов'язково підписуйтесь на канал, залишайте коментар, пишіть, як ви насаджуєте черв'яка. Побачимось наступному відео.